Того, що ви тут бачите. Було б їх і сюди направити, щоб вони побачили. Хто прийшов сьогодні? Що такого прикладу, очевидно, воно є в популяризуватися вчання. Загальних підготовлених студентів. Людина, без якої, очевидно, б нашої навіть сьогоднішньої. Якщо ви сьогодні вийдете просто в центр Києва, тут все пристойне, в тому числі цей автопортрет пристойний. Це просто враження художника від тих місць, де побувала експедиція. Шевченко Денді, я думаю, якщо ви перечитували щоденники, листи, ви згадаєте Івана Сушенка, який дорікав часом Тарасу, від чого ти діла не робиш, і казав, що в нього вселився світський біс. Шевченко, знову-таки, як пророк на тлі подій української історії. Так і ось тут Шевченко в діалозі з усією Україною. Традиційний портрет Шевченків, але в нетрадиційний спосіб.